Незабаром благодійна католицька організація «Санкта Єлізабета» святкуватиме 25 років свого існування. Організація була заснована релігійною громадою Святого Мартина Римсько-католицької церкви та на сьогоднішній день позиціонує себе як притулок. Все починалося лише із складу гуманітарної допомоги, коли в 98-му році був паводок в Мукачеві, тоді закордонні спонсори і закордонні добродії починали відправляти на Закарпаття гуманітарну допомогу, і для цієї мети було створено цей фонд. Пізніше був відкритий притулок, де наші бідні люди можуть прийти і погрітися або в зимній час, або в літній час відпочити, переговорити один з одним. Звернутись до притулку можуть всі нужденні. При потребі будуть забезпечені чистим одягом, теплом та медичними засобами. Ми надаємо послуги саме в тому, щоб підтримати людину, дати їй надію для подальшого життя. Якось змінити їхні побутові проблеми. Наприклад, вони тут можуть випрати свій одяг, вони можуть тут помитися, тому що є багато в Мукачеві, якщо мукачевці знають, є багато людей, які проживають на вулиці. Вони абсолютно не мають змоги десь привести себе в порядок. І є у нас склад гуманітарної допомоги, куди, дякуючи мукачевцям, зносять одяг. І з якого складу ми можемо допомагати нашим бідним, потребуючим. Щоб наш притулок був відкритий для того, щоб люди тут трошечки пригрілися. Гості, як їх називають працівники закладу, можуть тут помитись, попрати свої речі та поспілкуватись з психологом, який також є волонтером. Дуже важливо те, що в нас працює теж волонтер, психолог, яка раз на тиждень приходить і проводить з ними розмову. Вона трошечки розгружає їх, трошечки, ну, як психолог, вона допомагає їм їхню біду трошечки виставити, викласти перед Богом, передати Богу в Божі руки. За ініціативою волонтерів вирішили ще й готувати для потребуючих гарячий обід. Відтак щодня люди можуть прийти поїсти та зігрітись, а в умовах карантину отримують харчі з собою. Кожний день, будні, волонтери готують обіди, гарячі обіди, і вони тут можуть пригрітися і трошечки якби запастися енергією, щоб потім на вулиці далі мати сили десь виживати. В карантинних ситуаціях взагалі ми притулок закритий, і ми обіди, гарячі обіди, щоб все ж таки не залишати їх на самоті, ми їм передаємо через ворота. Тобто в одноразовій посуді, в масках, в рукавичках. За побутові речі в притулку відповідають небайдужі люди, волонтери. Ми не очікуємо від них вдячності. Тобто в нас покликання, можна сказати, тому що наша покровительниця Свята Єлизавета, яка відмовилася в нас в свій час, відмовилася від свого всього багатства. Як стала вдовою, вона відмовилася, і вона почала кормити всіх бідних. Все починається з малого. Я не кажу, що я роблю, Бог знає, який великий подвиг там. Ну, якусь каплю долі вношу у цей світ, у цей мир, і все починається з малого. І мир у світі починається з наших маленьких сердець. Утримується організація за рахунок вірян, небайдужих мукачівців та закордонних спонсорів благодійних фондів. У храмі Святого Мартина у нас розміщена шкатулка Святого Антонія з надписом, що це є пожертва для бідних. І релігійна громада передає нам ці пожертвування для підтримання кухні, для закупки продуктів. Тобто засновником і, можна сказати, нашими спонсорами є наші вірники, римо-католицькі вірники міста Мукачева. Притулок має свої витрати на комунальні послуги і на продукти, і постійно якісь ремонти. І тому ми часто подаємо запрос для допомоги закордонним спонсорам. Я мушу тут сказати про благодійний фонд францисканців з Угорщини, який нам вже, мабуть, 20 років допомагає. Допомагати та бути милосердним – це легко, тож не будьте байдужими та при можливості протягніть свою руку нужденному.